Чим сильніша спека, тим більше відпочивальників поблизу водойм. Тягнуться до води і кам'янчани. Але, на жаль, рідко дотримуються правил, зазначають у службі порятунку Кам'янського. Цьогоріч вже потонули двоє людей. Серед причин – нехтування правилами безпеки. Пірнають на необлаштованих пляжах, заходять у воду на підпитку. Тому місцеві рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди. До одного з них долучилася і знімальна група відкритого. Кам'янчанин Євген приходить відпочивати на міський пляж щотижня. Каже, він пенсіонер, сидіти вдома у таку спеку не сила, тож приходить до водойми. Чоловік розповідає, свідком надзвичайних випадків на пляжі не був. Про те, як діяти в таких ситуаціях, знає. Витягти на берег перше треба, а тоді воду видалити з легенів, після чого, ну, звісно, скору визивати. Сергій не місцевий, прийшов на пляж освіжитися. Каже, працює вчителем з основ здоров'я. Тому знається на тому, як треба діяти, надаючи першу домедичну допомогу. А також, чого варто остерігатися, витягаючи потопельника, аби не наразити на небезпеку себе. Якщо вам можна, то обережно ззаду, хапаючи людини під руки, щоб вона не врізала тобі локтем в голову, тоді витягаєш її з води. Коли вже дістаєтесь до берега, надаєте першу допомогу. Якщо потрібно. Торік на водоймах Кам'янського потонули 5 людей. Цьогоріч вода забрала життя вже у 2 місцевих жителів. На жаль, причина трагічних випадків – порушення правил безпечної поведінки на водоймах. Більшість випадків – це по своїй халатності, по своїй роздільдяйству, так сказати, ну і вживання алкогольних напоїв. Взагалі всі ці випадки, які були, вони підтверджують, що людина була в нетрезвому стані. Аби попередити трагічні випадки на воді, кам'янські рятувальники регулярно проводять на пляжах профілактичні рейди. Розмовляють з городянами, пояснюють, як треба поводитися поблизу водойми. І особливо підкреслюють, в жодному разі не залишати без нагляду маленьких дітей. Влаштовують також і майстер-класи з надання першої домедичної допомоги. В першу чергу перевіряємо йому дихальні путі. Якщо у нього там тіна, что-то попало, то есть его надо извлечь. То есть потом, слушаем, если дышит, ложим его в безопасное положение. Если не дышит, делаем сразу 5 спасательных вдохов. Это для того есть возможность, что он сплюнет воду и может задышать сам. Ну, то есть не надо будет ему делать сердечно-легочную реанимацию. То есть если не дышит, приступаем к компрессии сердца. То есть ставим руки так, і починаємо на 1/3 грудної клітки качати, тобто 30 нажатів, 2 вдоха. Щоб убезпечити себе під час відпочинку поблизу води, рятувальники рекомендують пірнати лише на офіційних пляжах. Не заходити у воду на підпитку, не запливати за обмежувальні знаки та у разі надзвичайної ситуації негайно викликати службу порятунку за номером 101. Стас Коновалов, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».